Ось такими вирвами вкрита майже вся територія громади. Ворожі снаряди та бомби нищили геть усе. Від будинків та доріг до лінії зв'язку та електромережі. Її наразі активно ремонтують, щоб повернути мешканцям, що й так натерпілися від рашистських освободітелей, хоча б якісь ознаки цивілізації. Воно зараз заходиш, от у кухню заходиш, вже рука тягнеться до виключателя. А тоді бах, там не тут то було вже. То телефон зарядить, надо, то хорошо, хоч машина, а акумулятор зарядить, хоч позвонив куди. Ті, кому вдається роздобути газ у балонах, вважають себе щасливцями, адже альтернатива – лише піч, у кого є, звісно. На них люди й готують, безупину заготовляючи дрова. Останнім часом надії додають новини, що частині сусідніх сіл вже повернули електрику, каже пан Юрій. Ну, без електрики ви, мабуть, самі знаєте як. Як 4 часа і все лягає спати. А що робити? В хаті темно. А що та свічка? Вона що горить, що не горить? Дітей будемо штампувати побільше. Як от раніше було після революції, ні світу, нічого. І було по 12-13 дітей в сім'ї. Електрику справді повертають, проте мало хто знає, що на роботу працівники Вовчанського району електромереж тепер дістаються моторним човном. Міст дамби Старосалтівського водосховища українські військові підірвали ще навесні, щоб зупинити просування рашистів українською землею. Тому паливо для спецмашин та автовежі, необхідні матеріали, обладнання та й самі фахівці вантажаться у моторний човен. І вперед у подорож на інший бік величезної водойми. Тут жартують хлопці, головне, аби на воді не накрило. Адже ворожі обстріли річ взагалі не передбачувана, а сховатися ніде. Втім, так само ніде сховатися і в чистому полі, де здебільшого й проходять лінії електропередач. Тож кожному з бригади є що згадати. Виходили з хлопцями, ховались в укриття, тікали від автомобілів, падали де тільки можна. Живі всі, здорові, слава Богу. Багато пошкоджень, не завжди вдається відновити лінії, подати людям напругу в короткі часи за частих обстрілів. Але працюємо, робимо. Енергетики повідомляють, що через активні бойові дії поблизу Старого Салтову було пошкоджено близько 80% електромереж. Це й розбиті підстанції, повалені опори й порвані дроти. Тож тепер усе треба терміново відновлювати. Ремонтні бригади працюють тут вже третій тиждень. Кажуть, встигли повернути світло у домівки вже 500 споживачів з майже 4 тисяч жителів селища Старий Салтів. Це важко, але працюємо. Всі зараз в такому становищі. Як бачите, хлопці всі бодрі, робимо свою роботу. Хто, крім нас, зробить її? Дуже затримує виконання цієї роботи – це рясно замінована рашистами українська земля. Тож енергетикам доводиться тісно співпрацювати із саперами. Наталя Діденко, Ольга Куриленко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».